Частина зброї, яка знаходилася в руках у терористів із Гази, з Росії. Про це розповів депутат Кнесета Зєєв Елькін, член партії «Державний табір» в етері радіостанції 103 FM Тель-Авів. За його словами, терористи Хамас були навчені в Сирії та Лівані Хезболою та іранцями. І на його думку, між росіянами та іранцями існує дуже тісна співпраця у Сирії. Зєєв Елькін вважає, Росія змінила правила своєї гри, створивши стратегічний альянс із Іраном. І тепер Іран допомагає Росії з війною в Україні, а Москва, впевнений депутат, допомагає Тегерану та його союзникам на інших фронтах. На його думку, у відносинах Ізраїлю з Росією відбуваються дуже складні речі. В тому числі деякі заяви російського президента, який порівнює те, що відбувається в Газі, з Другою світовою війною. А також рішення Росії направити заступника міністра закордонних справ Росії на зустріч з лідерами Хамас після жахливої різанини жінок і дітей. Він також додав, що це нагадування тим, хто намагався лавіювати між Москвою та Вашингтоном, хто насправді є союзником Ізраїлю. Депутат впевнений, що слід засудити поведінку Росії, але пам'ятати, що Ізраїль зараз не зацікавлений у війні на півночі, та від самого Ізраїлю це зараз не залежить. Ці слова насправді не перший доказ співпраці російських терористів з палестинськими. Раніше начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявляв, що українській розвідці достеменно відомо. Росія передавала угрупуванню Хамас трофейну зброю з України. Здебільшого піхотне озброєння і, що найголовніше, знання. У соцмережах поширюється безліч відео, як безпілотники Хамас атакують бронетехніку Ізраїлю, скидаючи на них вибухівку. Експерти та оглядачі вважають, що подібної тактики бойовики Хамас могли навчитися лише у росіян.